там у тебя было? У меня очков много. Жопа. Нормально. Я в каске. И музыку включи, не переживай. Вертушка не страшна, укол страшно. Тоді терпи. Боль, будеш терпіти? Ні, саму боль. Я колоти не буду. Далі, будеш таку їхати. Я можу не колоти. Голову не звернули. Все добре. Все, не переживай. Все хорошо. Без нервів. Все, тримайся, все добре. Пачку, все, зараз стане краще. Терпне, бо там джгут. Звісно, терпне. Скажи командиру, хай виходить на групу евакуації, хай під'їжджають на точку. Не бійся, нормально все буде. Там джгут, нічого страшного. Це не терпне, не тому, що там нога відказує ще щось, бо там джгут. Не було кровотечі. Дай мені время. А, тут время є. Є, время є. Заспокойся. Без паніки. Все буде заїсть. Я бачив і хуже. І люди виживали. Буде в нас там до пацана іменіни. Приїдеш, даш грів купити. Чув? Чув чи не бачив? Та чув. Все, що таке? Побалює там. Ну, побалює, звісно, побалює. Дружись. Ну, місяць точно випадеш. Ножки будуть шатати. Нічого страшного.